Ще 2 місяці під вартою. Сьогодні на засіданні Дзержинського районного суду у справі викрадення і умисного вбивства 20-річного Олександра Лютова трьом підозрюваним подовжили термін перебування під вартою. Нагадаємо, у січні цього року зловмисники за раніше запланованою схемою викрали молодого хлопця. Утримували його в одному з будинків у Довгинцівському районі, у родичів вимагали гроші за звільнення, продовжували отримувати банківські перекази від матері навіть тоді, коли задушили свою жертву. Прокурор надав суддям 7 томів матеріалів справи, обвинувачувані своєї провини, яку їм інкримінують за статтею про умисне вбивство, не визнають. За цей вид злочину передбачене покарання на строк більше ніж 10 років позбавлення волі. Наступне засідання у резонансній справі відбудеться 18 липня.